Зшились разом. Так можна сказати про дівчат зі швейного клубу «Дівчата з голочкою», який у нашому місті існує вже 3 роки. Шиття для цих модниць стало невід'ємною частиною їх життя. Його не можна назвати просто хобі. Це та діяльність, яка приносить натхнення, задоволення, гарний настрій, а ще розширює межі власних можливостей. Як зазвичай, ідея створення виникла абсолютно спонтанно. Цю елегантну дівчину звуть Надія. Саме з неї все і розпочалось. Мені прийшла така ідея. Я побачила дуже красиву юбку Dolce & Gabbana, там же розмістила пост, пригласила всіх бажаючих зшити її, дівчатки мене підтримали, ну таким образом ми і зустрілися. Ось так із звичайного базового одягу справа почала набирати нових обертів. То, що Надя якраз предложила, було таким от якраз толчком, яким-то очередним етапом, що от появився інтерес далі от шити, розвиватися, і мені було даже приємно від інших дівчаток отримувати компліменти, тому що я поміняла даже по вкусі, як би, ну, замітили як би моє розвиття. Дівчата свої ідеї активно почали реалізовувати і перетворились в адептів моди, тих, кому відомі найпотаємніші секрети ідеального крою. Ірина – найдосвідченіша майстриня у клубі. Каже, їх всіх об'єднують не тільки спільні інтереси, а не підробні, щирі, позитивні емоції від спілкування один з одним. Дуже хороший колектив, я заряджаюсь позитивом, я черпаю зі вдохновення. І у мене стали з'являтися регулярно, системно нові речі, чого раніше ніколи не було. Я не шию системно, це хобі моє. Я шию дуже давно, я шию років 35, може бути, навіть більше. У мене вдома завжди було робоче місце, але тепер у мене весь дом превратився в майстерську. Тобто у мене шиття везде. Для кожної зустрічі красуні вигадують конкретну тему. Будь-то сукня, сорочка, пальто або ж домашній одяг. Аби презентація власного образу видалась на славу, обирають вишукані локації. Дівчата кажуть, що вже традиційно напередодні Нового року тема наряду – святкова вечірня довга сукня до підлоги для виходу в театр. Для фотосесії такого наряду кращого місця, ніж оперний театр, не знайти. Кожен наряд неповторний та особливий. Тільки їм відомо, яких зусиль коштує створення образу. Ось Анна сама шиє доволі нещодавно, але цього разу вирішила вразити всіх присутніх своєю, ну, дуже непростою сукнею. Нейронні зв'язки жглись тільки так. Ця юбка тут 104 метри. Да, шилася це приблизно 3 тижні. Зі сльозами, звісно, але мені допомагали. Дякую всім моїм рідним за підтримку. От така от прелість вийшла. Дуже тяжела, але мені подобається. Більшість дівчат намагаються свою основну роботу поєднувати з хобі. Так Наталія Брюшкова викладає у вузі. Поєднувати роботу та хобі у неї виходить доволі непогано. Чому обрала таку доволі непросту тканину та колір, жартуючи, розповіла. Чесно? На цю органзу скидка була хороша. Це перший фактор. Ну, другий фактор – у мене зелені глазки. Поэтому я решила, что, в принципе, почему бы и нет. Золото, зеленый. Мне кажется, под інтер'єр підходить, в общем-то. Кожна майстриня всю роботу виконує власноруч. Обирає модель, купує тканину, самостійно шиє і особисто демонструє свій наряд. Тільки так можна приєднатись до швейного клубу. Свої роботи дівчата розміщують у популярній соціальній мережі Instagram, де мають власну сторінку. Я вам скажу по секрету, в скорому будущем, в следующем году ми плануємо обучати дівчаток, які хочуть навчитися шити, не вміють і не знають, куди піти. Приглашаємо к нам. У нас буде відкритий курс. Будемо обучати. Очевидно, що плани у майстринь грандіозні. Нещодавно вони вже подали заявку на реєстрацію свого бренду і активно продовжують випускати різноманітні тематичні міні-колекції. Заняття дівчат – це яскравий приклад того, як завдяки спільним інтересам та ентузіазму можна знайти справу всього свого життя. Знову!